Я особисто не був знайомий з Віктором Володимировичем. Він закінчив школу у 1990 році. Але на сьогодні він є зразком того, як потрібно любити батьківщину, зразком мужності. І людина живе до тих пір, доки живе про неї пам'ять. Історію школи він буде закарбований чорно-золотими літерами. Це буде пам'ять, це буде приклад для підростаючого покоління.